На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме. Вночі температура повітря становитиме 7 градусів тепла, в день – плюс 11. За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень та 27 копійок, євро – 32,63, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 60 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень та 33 копійки, євро продають за 32,78, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 70 копійок.